Вітаю всіх на каналі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається це відео, і ви поставите вподобайку, напишите коментар та зробите репост. А також підпишитесь на канал. Приємного перегляду. Минулого року в Україні було відремонтовано та побудовано 216 мостових споруд, серед яких і легендарний сумнозвісний міст в Запоріжжі. Не менш важливим є Кременчуцький міст. В цьому році починають його будівництво. Він стане одним з 245 мостів будівництва та оновлення, яких запланували на 2021 рік. У листопаді минулого року планувалося, що у 2021 році відремонтують 150 штучних споруд. Компанія Кривий ріг цемент отримала першу партію вагонів для перевезення цементу виробництво Крюківського вагонобудівного заводу. За контрактом до середини квітня очікується постачання ще 100 хопер цементовозів поліпшеної конструкції. Як заявили у компанії, з появою нових вагонів ми зможемо забезпечити понад 50% перевезень за рахунок власного транспорту загальним обсягом понад 31 тисячу тонн продукції на місяць. Відзначається, що 11 березня були отримані Вагони для привезення цементу моделі 197075. Номінальна вантажопідйомність вагона становить 74 тони. Кожен оснащений антивандальним захистом. Морпіхи України випробували БТР-4 на нещодавніх тестуваннях спільно з державним підприємством Харківське конструкторське бюро з машинобудування, вітчизняний бронетранспортер, доопрацювали для кращої морехідності, встановили додаткові поплавки, а повітря-забірник винесений вище бойового модуля. Для випробування всіх необхідних можливостей використовували плавсклад військово-морських сил Збройних сил України, десантний катер Сватове, що минулого року завершив до ремонт та десантний корабель Юрія Олефіренко, Представника морської піхоти була можливість ознайомитися з можливостями вітчизняного зразка бронетехніки, та озвучити свої побажання щодо опрацювання. Випробування зразку відбулось у грудні 2020 року на військово-морській базі в Очакові на Миколаївщині та спеціальному полігоні військово-морських сил Збройних сил України на Тендрівській косі. Саме на останньому є унікальна можливість проведення вогневих випробувань бойової машини з води по наземним мішеням, як заявив командувач військово-морських сил України. Вся морська піхота повинна перейти на єдиний зразок броньованої техніки, що, по-перше, надасть змогу виконувати завдання притаманні морській піхоті. По-друге, уніфікувати обслуговування та підготовку експлуатацію відповідної техніки. В Україні дадуть старт проекту будівництва високошвидкісних залізниць. На першому етапі буде передбачено будівництво залізничної лінії зі швидкістю руху 250 км на годину, на якій будуть працювати потяги інтерсіті та здійснюватися вантажні контейнерні перевезення в напрямку Євросоюзу. За словами міністра, для реалізації майбутнього проєкту було обрано такі напрямки: Київ, Львів, державний кордон, Київ, Одеса, Київ, Харків, Київ, Дніпро, Запоріжжя. Перша залізнична лінія зі швидкістю руху 250 кілометрів на годину з'єднає державний кордон з Польщею, місто Львів з можливістю продовження лінії до Києва і подальшим розвитком по трансєвропейській транспортній мережі. Проект передбачає будівництво інфраструктури для обслуговування потягів типу Інтерсіті та контейнерних перевезень в напрямку Європейського союзу. 12-та окрема бригада армійської авіації імені генерала Віктора Павленка відпрацювала застосування озброєння гелікоптерів, зазначається, що бойове застосування авіаційних засобів ураження відпрацювали вдень і вночі льотним складом на одному з полігонів України. Відзначимо, що 12-та окрема бригада армійської авіації імені генерала Віктора Павленка базується у місті Новий Калинів на Львівщині, підпорядковується безпосередньо командування сухопутних військ Збройних сил України. Бригада носить ім'я Віктора Павленка, командувача повітряного флоту УНР. У місті Рені Одеської області відкрили цех, де збирають комплектуючі для електромобілів. Зазначається, що в цеху працюють 25 людей, але кількість робочих місць планують збільшити до 90. Виробничий цех відкрила компанія Мовігруп Картал, засновниками якої є громадянин Італії, громадянка Румунії та Українець. Відомо, що на підприємстві збирають котушки для електрокарів, що призначені для автоматичного підняття скла та його очищення. Упродовж найближчих тижнів підприємство збере перші котушки, укладе їх в контейнери і їх відвезуть в Румунію. Там буде проведена перша перевірка, а в Італії друга. До літа персонал може збільшитись до 90 працівників, а у залі на першому поверсі може розміститися 100 робочих місць. Другий поверх лишили, поки в резерві, але в перспективі його можуть задіяти. Командувач повітряних сил Збройних сил України Сергій Дроздов заявив, що до 2025 року пріоритет для зенітно-ракетних військ переоснащення на новий зенітно-ракетний комплекс середньої дальності. Таку інформацію генерал-полковник розказав на презентації візії повітряних сил 2035 для народних депутатів України. Основні заходи переоснащення ракетних військ на сучасні зенітно-ракетні комплекси середньої дальності мають відбутися протягом першої фази реалізації візії. Як заявив генерал Полковник, протягом першого етапу до 2025 року головний пріоритет буде наданий переоснащенню зенітних ракетних військ на сучасний зенітний ракетний комплекс середньої дальності. У візі їх загальна чисельність оцінена в кількості до 40 одиниць. Серед потенційних зразків, названий ЗРК типу насам з розробки та виробництва норвезької компанії, до 2025 року пріоритет для зенітно ракетних військ, переоснащення на новий ЗРК середньої дальності, потреба у ресурсах становить орієнтовно 50 мільярдів гривень. Безпілотник АКінчі турецької розробки обладнаний двигуном українського виробництва успішно пройшов випробування. Як заявили у компанії Байка, кожен успішно виконаний тест на крок наближує «Акінчі» до виконання завдань уточнюється, що проводилося тестування на ідентифікацію системи безпілотного літального апарату «Акінчі». У жовтні 2020 року Україна і Туреччина підписали меморандум у документі. Зокрема, було окреслено наміри започаткувати та імплементувати спільні проекти з будівництва бойових кораблів, безпілотних літальних апаратів та всіх видів турбінних двигунів. Київська компанія виготовляє макарони з нуту та сочевиці, які готуються за 5 хвилин. Продукт містить вдвічі більше білка, ніж звичайні пшеничні макарони і на 20% менше вуглеводів. Макарони з горогу та сочевиці виготовляються під брендом хепіронії і позиціонуються як їжа для дітей, спортсменів, веганів та вегетаріанців. В одній порції бобових макаронів у середньому міститься третина добової норми білка для дорослої людини. Виробництво макаронів для хепіроні це спосіб популяризації бобових серед споживачів. Завдяки технології виробництва бобові макарони у процесі приготування не звипаються і не розварюються. Упаковка хепіроні підлягає подальшій переробці. Також компанія не використовує пакуванні пластик, вартість 300 грамів макаронів із нуту чи сочевиці – 85 гривень. Вироби доступні у вигляді спірали, трубочок та вермішелі. Військово-морські сили Збройних сил України 15 березня отримали до свого складу дослідні зразки українського берегового мобільного ракетного комплексу з протикорабельними ракетами РК 360 мц Нептун ці машини отримає на озброєння відповідний дивізіон в складі національного флоту. На церемонії передачі цих машин був присутній міністр оборони Андрій Таран. Він наголосив, що передані машини були виготовлені в рамках державного контракту між міністерством оборони України та державним підприємством Державне Київське конструкторське бюро Луч. Як заявив міністр оборони, завдяки спільній роботі оборонного відомства і вітчизняних підприємств, вдалося виготовити озброєння нового покоління, що збільшить стримуючи потенціал та підвищить вплив України на морі. Наше домашнє завдання замкнути Нептуни, ракетні і патрульні катери, корвети в єдину систему оборони, яка зможе дати відсіч противнику з моря. Також він додав. Що передані зразки озброєння значно посилять спроможності Збройних сил в Азовсько-Чорноморському регіоні. Державіаслужба видала новому українському лоукост-перевізнику Біс Ейлайн сертифікат експлуатанта, який дає право на польоти. Наразі в Україні вже знаходиться один літак Лоукоста. Це Боїн 737-800 2010 року випуску, що раніше літав у МАО. Авіалайнер приступить до перевезень пасажирів з 18 березня. Другий борт, також 737-800 2010 року випуску, зараз знаходиться на перефарбуванні в Європі і прибуде в Україну після отримання нової лівреї. Обидва авіалайнери мають максимально можливе число місць 189. У такому ж компонуванні літаки цього типу використовує найбільший лоукост Європи Рейнер. Рейтингове агентство S&P Global Ratings очікує зростання ВВП України на рівні 4% в 2021 році після очікуваного спаду економіки на 4,2% в 2020, з подальшим уповільненням зростання до 3,5% в 2022. -му. За словами агентства, у другому кварталі прогнозується впевнене відновлення економіки. На думку аналітиків, приплив грошових переказів і держпідтримка, в тому числі. Слі підвищення пенсії повинні підтримати відновлення споживання. Державна акціонерна холдингова компанія Артем почне ремонтувати та модернізувати авіаційні керовані ракети р 73 класу повітря-повітря. Серійним виробництвом ракети займається російське підприємство. В світі існує багато операторів даного типу керованих ракет. Та велика кількість авіаційних ракет Р 73 перебуває на озброєнні повітряних сил Збройних сил України, а виготовлені вони були у 1980-х роках. Як заявив президент компанії, в нас тут є ряд сильних переваг. У першу чергу це той факт, що виробник головки самонаведення цих ракет МК-80, теплова головка самонаведення він знаходиться у місті Києві. Це конструкторське бюро арсенал. Тобто українська оборона промисловість може запропонувати потенційним замовникам сервісне обслуговування головок самонаведення безпосереднього виробника з відповідною гарантією. Підприємство спеціального приводу будування арсенал також має і Нові розробки для заміни виготовлених ще у СРСР головок самонаведення. На будівництві Запорізького мосту встановлюють тимчасові опори для вантового мосту. Споруда номер 10 з'єднає острів Хортиця з лівим берегом Дніпра. Монтаж опор ведеться за участі плавкрану лк 800. Вже зібрані та встановлені дві монтажні та стільки ж тимчасових опор, яких всього буде п'ять. На них у подальшому будуть монтувати секції прогонової будови мосту. Тимчасова опора складається з двох ярусів нижнього та верхнього. Обидва зібрані на будівельному майданчику в районі Кривої Бухти, звідти до споруди номер 10 їх доправив плавкран. Він завантажив конструкції на свій борт на понтони та за допомоги буксирів доставив обидва яруси до місця монтажу. Масштабування системи зважування в Русі майданчик встановлюють на М-04 Знам'янка Луганські Зварене. Зважувальний майданчик запускають у Дніпропетровській області на дорозі М-04. Це неподалік транспортної розв'язки, що веде до міста Кам'янське. Розташування майданчика дає змогу відстежити вантажні потоки з Кривого Рогу П'ятихаток та Кам'янського. Наразі запетонували фундамент опорної конструкції та змонтували безпосередньо саму опорну конструкцію. Попереду монтаж обладнання у дорожньому покритті, підключення системи до електропостачання, налаштування, калібрування. На трасі М-03 стартував масштабний ремонт обходу Харкова. В роботі одразу дві ділянки, оновлюють 58 кілометрів довкола Харкова на маршруті пісочин п'ятихатки, Рогань Безлюдівка. Передбачено повністю оновити дорожнє покриття, замінити знаки та розмітку, влаштувати узбіччя. Вартість проєкту 1 мільярд 800 мільйонів гривень, термін виконання два роки. Востаннє капітальний ремонт на обході Харкова робили понад 10 років тому. Міжремонтний термін вичерпаний остаточно. На Полтавщині зводять тимчасову переправу через річку ПСЕЛ. Розпочинається капітальний ремонт основного мосту. На маршруті Р 42 Лубне опішня у селі Баранівка Миргородського району почалися підготовчі роботи у рамках капітального ремонту мосту. Будують тимчасовий міст, який функціонуватиме на період ремонту основної споруди. Почали влаштовувати опори тимчасового мосту із трубчастих паль. На останок закликаємо всіх підписатися на наш новий канал під назвою Населі та у місті про розвиток українських сіл та міст. Скоро на каналі буде новий та дуже цікавий випуск. Посилання на канал написане у першому закріпленому коментарі. Дякую всім за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку написаний під кожним відео. Наступний випуск на каналі буде у п'ятницю ввечері. Бажаю всім успіху та вдачі до наступного випуску!